З 9 класу мріяв стати прикордонником, каже хмельничанин Юрій Юрчак. Закінчивши навчання та відслуживши 2 роки у Криму, Юрій Юрчак 11 років викладав у Національній академії Державної прикордонної служби України. У 2018 році і сам продовжив навчання. Після закінчення першого факультету нас розподіляють. І потрапив я по розподіленню до Донецького прикордонного загону, міста Маріуполь. Ну, і застав, відповідно, війну там. На Азовсталі, каже, був з перших днів війни. 18 травня прикордонник потрапив до Оленівки. Тих людей, які залишились без очей, без ніг, без рук, їм ніякої медичної допомоги не надавали. Вони по великому рахунку гнили в тих приміщеннях, де ми знаходилися. Мені допомогла, напевно, спогади про мій рідний дім, про свою сім'ю, про батьків. За словами Юрія, в Оленівці було важко все. Харчуватися не давали. Давали по часу 10 секунд на прийом їжі. І давали їжу, по-перше, вона не калорійна, не смачна, а по-друге, вона була дуже гаряча. Її за 10 секунд неможливо було з'їсти. Ті, хто не вставав, намагався щось з'їсти, получали стусанів або електрошоком. 20 вересня 2022 року Юрію наказали – з речами на вихід. Це був шок, тому що, як правило, кому казали – з речами на вихід, то вони до нас не поверталися. Ізолентою, кому скотчем перемотали руки-ноги, і нас, як дрова, погрузили у КАМАЗи. Весь час, коли нас туди загружали, вони постійно спілкувалися за лопати, за кулемети. Тобто нам давали зрозуміти, що ми їдемо кудись в якийсь ліс. Коли приїхали не до лісу, а на аеродром, каже, зрозумів, їх обмінюватимуть. 21 вересня 2022 року Юрій повернувся до України. Я спочатку зателефонував дружині, потім мамі зателефонував, сказав, що я вже їду додому. Для того, щоб вона знала, що це я, ми ще до неї домовились, що коли я буду дзвонити, я буду їй казати те, що може знати тільки вона і я. Це такі були паролі. Плакав я довго тоді, напевно, доти, поки наш мікроавтобус не зупинився на привал. Після того Київ, шпиталь. Коли я приїхав в шпиталь, мене зустрічав мій син і моя дружина. У шпиталі Юрій Юрчак провів 2 місяці. 5 травня на Азовсталі отримав поранення і весь був в опіках. Тому в полоні ніхто не лікував. Лікування розпочалось з 21 вересня в Київському шпиталі. З січня 2023 року Юрій повернувся до викладання у Національній академії Державної прикордонної служби України. Каже, не намагається викреслити із пам'яті 4 місяці полону. Питань про нього не уникає. Зараз я зустрічаюся з хлопцями, які не говорили, мовчали, психологи не допомагали, і є великі проблеми в них. Якщо я буду мовчати, то ніхто не буде знати, що там творилося і як воно відбувалося. У травні 2023 року Юрій Юрчак брав участь у іграх нескорених, у грудні – у відборі на змагання повітряних сил Сполучених Штатів Америки, плавав та стріляв з лука. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.